піротехніка та вибухотехніка знешкоджують ракети, якими російська армія атакувала Тернопільщину 13 та 14 травня. Про це повідомив начальник відділу вибухотехнічної служби Нацполіції області Ігор Васьків. За його словами, ракети, збиті протиповітряною обороною, не завжди здетоновують. Вони хаотично змінюють траєкторію, падають, а бойова частина може залишатися неушкодженою. Тоді з ними працюють фахівці піротехнічного підрозділу пожежно-рятувальної служби та вибухотехніки Нацполіції. При оглядах місця події було виявлено чисельні уламки попередньо декількох типів крилатих ракет російського виробництва. Залишки ракет було вилучено та буде направлено на експертизу для точного встановлення типу ракети та відповідно їх технічних характеристик. Знищують ракети на спеціальних майданчиках, розповідає начальник відділу гуманітарного розмінування області Олександр Дворецький. Каже, такі місця є в кожному районі. Це закинуті підривні кар'єри, розташовані не ближче ніж 10-20 кілометрів від населених пунктів. Роботи були досить складні, адже залишки ракети, які безпосередньо з бойовою частиною вибухонебезпечною, знаходились поблизу опори високовольтної лінії електропередач. Нами було здійснено транспортування даного боєприпасу на безпечну відстань, здійснено закладку його на глибину біля 3 метрів і здійснено знешкодження даного боєприпасу. Олександр Дворецький каже, ракети, які впали, можуть здетонувати у будь-який час, тому підходити до них, пересувати чи розбирати їх небезпечно. Якщо побачили уламки збитої ракети, потрібно телефонувати на екстрені номери пожежної охорони і поліції 101 та 102. Анастасія Кисіль, Суспільне новини, Тернопільщина.